Україна хоче, щоб Євросоюз заборонив туристичні візи для громадян РФ. Чим загрожує ядерний шантаж Росії на захопленій Запорізькій АЕС? До так званого ефекту лінзи може бути причетна міфічна істота Бавовнятко. Це інформаційно-аналітична програма «Насправді». І я її ведучий Анатолій Сірик. Україна виступає за повну заборону видачі туристичних віз для громадян РФ країнами Євросоюзу. Такий меседж висловив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, перебуваючи з візитом у Чеській Республіці на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Євросоюзу. Ми поспілкувалися з нашою власною кореспонденткою Ольгою Танасійчук, яка була на цьому саміті. Скажіть, від зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС очікували рішень щодо скасування туристичних віз для громадян РФ. Наскільки рішучими були міністри? Ну, дійсно, питання щодо скасування візового режиму для громадян Росії було одним з, не єдиним, але одним з головних, яке обговорювалося під час зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС. Ну, принаймні, до нього було прикуто найбільше уваги з боку журналістів, це абсолютно точно. Ну, тут слід зауважити, що зустріч це була неформальна, тому формальних якихось офіційних документів або навіть схвалень і не очікувалося цього бути не могло. Ця зустріч має таку назву «гімніс» називається. Це саме неформальна зустріч, без краваток, як то кажуть. Але її цінність полягає в тому, що саме під час таких зустрічей міністри можуть обмінятися думками вільно, так би мовити. Мабуть, вони щось сказали в більш офіційній обстановці, але це вони можуть. Ну, що треба сказати, що, в принципі, позиції сторін наближаються один до одного, що практично всі назвали рішення, яке було погоджено, ми не можемо сказати схвалене, рішення, яке було погоджено, воно отримало підтримку більшості міністрів, а саме це призупинити, не зупинити, але призупинити угоду від 2007 року про спрощення візового режиму між країнами, не всіма, але кількома країнами ЄС і Російською Федерацією. Чехія, яка головою наразі в Раді ЄС, і яка, собственно, власне, через це проводила і проводить ці зустрічі зараз у себе, вони сказали, що вони будуть працювати надалі з країнами-членами над тим, щоб все ж таки довести цю позицію до чогось більш такого змістовного. Ну, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дуже гарно сформулював, охарактеризував те, що було погоджене. Це напівкроки, тобто можна сказати, напіврішення. Це не повністю того, чого ми хотіли. Але Україна, до речі, і не наполягає на тому, щоб всім забороняли видавати візи. Йдеться про те, що, звісно, ми розуміємо, що можуть бути гуманітарні візи на лікування, наприклад, або на воз'єднання родин, або на навчання, або для опозиціонерів, які дійсно може щось загрожувати в Росії. Ну, в принципі, це вже крок наперед. І Чехія, яка головою, я б сказала, що буде продовжувати. Але всі дипломати, всі розуміють, занепокоєні один одного, західні країни, які, в принципі, виступають проти того, щоб забороняти повністю відвідування росіянам, розуміють, що до війни вони цього не розуміли, а вони розуміють побоювання і занепокоєння країн Балтії, Польщі, той же Чехії, і це вже крок вперед. Судячи з цих зустрічей, якими є настрої в ЄС? Чи відчувається втома від війни або навпаки готовність більш рішуче протистояти російській агресії? Ну, втома від війни, про це постійно якось так згадують, кажуть, тому що, ну, це логічно, коли вже триває так довго, то і увага вже не така прикута, і заголовки в ЗМІ, вони вже не постійно тільки про нас, як це було на початку. Але я б сказала, що все ж таки в Євросоюзі на Заході цілком за ці 6 місяців вже абсолютно точно стало таке зросло переконання про те, що собою являє саме Росія. І всі розуміють, що повертатися до business as usual, і як сказали тут кілька міністрів і тих, що повернутися до стану до 24 лютого вже буде неможливо. І всі розуміють, що треба якось, навіть якщо це б'є по тобі, по твоїй економіці, це стосується енергетичної, наприклад, складової, то треба якось так все ж таки
витримати і стояти на своєму, тому що всі розуміють, що мета Росії – це залякування, це шантаж абсолютно газовий. І вже коли міністр тут були, стало відомо, що Росія знову зупиняє чи призупиняє постачання газу, вже не було істерики, це попала зима і це переживемо. Тобто люди розуміють, що треба робити своє, що треба протистояти Росії на всіх напрямках, і абсолютно всі міністри, ну, принаймні всі ті міністри, які підходили до представників ЗМІ, вони казали, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно. Ніхто не сказав, що війна закінчиться завтра. Тобто скільки потрібно, це може тривати місяці, але вони до цього готові. Тобто ми можемо сказати, що в принципі солідарність не зменшується. Тобто втоми як такої немає, всі розуміють, що буде важко, але це треба робити. І я ще хотіла би зауважити, що це дуже добре, що зараз головує в Раді Євросоюзу Чехія. Тобто це одне з наших найбільших друзів, це дійсно країна, яка нам допомагає від самого початку, від перших днів цієї війни, і озброєннями, і гуманітарно, і фінансово. І вони, в принципі, коли перебирали на себе головування, відразу сказали, що вони будуть робити все, щоб Євросоюз як структура допомагав якомога більше Україні. Місія МАГАТЕ відвідала захоплену росіянами Запорізьку АЕС. За ситуацією довкола найбільшої в Європі атомної електростанції стежать зараз у всьому світі. Чим загрожує ядерний шантаж та як зможе пережити майбутню зиму енергетика України? Ми поговоримо з редакторкою відділу економіки «Укрінформу» Оксаною Поліщук. Чи є якісь реальні інструменти у МАГАТЕ для того, щоб вплинути на ситуацію? Знову ж таки, буду песимістичною, але майже немає ніяких. Крім їхньої бюрократії, крім їхнього занепокоєння, до якого ми вже звикли, ну, ми вже бачили, як це неодноразово буває, то мало що вони здатні. Єдине, що вони в своїх протоколах уже, ну, з початком воєнних дій в Україні, вони вже розробили певні правила, там, сім критеріїв до ядерної безпеки. От, але знову ж таки, не уточнюючи, хто як має виконувати ті критерії, чи та сторона, яка нападає, чи та сторона, яка захищається, ну це знову ж таки якісь абстрактні такі бюрократичні речі. Тому, ну, це єдине, що вони зараз собі окреслили, що вони слідкують за ядерною безпекою в тому сенсі, що вони дивляться на технічні моменти. Тобто, чи там зберігається правильно ядерне пальне, чи там не порушена робота реакторів, от такі речі. А те, що навколо відбувається, ну, військову базу перетворюють ядерний об'єкт, ну, для них то теж, мабуть, нонсенс, вони ще не знають, що з цим робити. От, тому ніяких. І єдине, що деякі експерти припускають, що коли місія МАГАТЕ може видати такий висновок, який подіє на НАТО, і НАТО може вступити в війну через те, що якщо станеться витік радіації на станції, то постраждають громадяни країн-членів Альянсу. І тоді начебто буде порушений п'ятий пункт уставу НАТО, і НАТО начебто вступить в дію. Але, ну це знову ж таки так настільки малоймовірно, що, мабуть, швидше наші ЗСУ виженуть їх із станції, ніж МАГАТЕ, яке буде розповідати, що треба вийти. Добре. І якщо так, то що нам із цього візиту МАГАТЕ, якщо усі вважають її аж настільки беззубою? Ну, це якраз питання про те, що, можливо, це якось вплине на країни НАТО і на підтримку в міжнародному масштабі, яка забезпечить нам, знову ж таки, цю підтримку, щоб вона не закінчувалася, це військово мається на увазі. Підтримка. Десь додатковий елемент консолідації. Да, це додатковий елемент консолідації. Ми на це дуже розраховуємо, ну, мабуть, що це єдине, на що ми можемо дійсно реально розраховувати. Ну, мабуть, поки що все. Тоді подивимось на ситуацію так. Які цілі у росіян на цій ЗАЕС? Ну, як мінімум дві. По-перше, після того, як українські збройні сили розбили вишки Бойка в Чорному морі, то Крим став енергодефіцитним. Росіянам треба
треба поповнювати свої енергоресурси на півострові. Вони дійсно вважають, думають, що можуть за рахунок перепідключення станції можуть компенсувати свої втрати енергоресурсів. По-друге, це ядерний шантаж, це підвищення політичних ставок до масштабів. Ну, Путін так воює, він постійно підвищує ставки. От захоплення станції, це атомної станції, це максимально можливе підвищення ставок напередодні саміту G20. От все це розігрується, ця карта. Що, можливо, на саміті Путін вийде і скаже неформально про те, що давайте ми віддамо вам станцію, якщо ви не будете вимагати від нас Крим і не будете на нього посягати. Ну, ясно, що зараз уже мова про це не може йти, але ставки такі роблять. Тобто шантаж буде тривати і надалі? Та, безперечно. Тут навіть ніхто не сумнівається. Добре. От якщо політико-безпекова ситуація навколо станції більш-менш зрозуміла, то що з економічною? Росіяни, як ви говорили, погрожують відрізати окуповану АЕС від української енергосистеми. І що? І нам в опалювальному сезоні доведеться дуже туго. Реально, технічно відрізати станцію від енергосистеми України є. Кажуть експерти, ну, для цього треба просто відключити від магістральних ЛЕП, які вже намагалися це зробити. От. І таким чином її спеціалісти Росатома вони можуть це зробити, перепідключити. І треба розуміти, що якщо ми втратимо ЗАЕС із нашої енергосистеми, ну, да, нам буде дуже тяжко в опальному сезоні, тому що потужність атомної станції – це 6 гігаватт. І це 43% потужності всієї нашої енергосистеми. За підсумками минулого року, от приводять статистику, це 55% нашої електроенергії, обсягів електроенергії в Україні. 55% – це більше половини. Одна станція, 6 енергоблоків. От. І повноцінна робота цих 6 енергоблоків, вона давала можливість економити Україні ну, близько 750 тисяч тонн вугілля за сезон опалювальний, або 500 мільйонів кубометрів газу. Ну, в той період, коли ми не можемо закачати потрібну, максимально потрібно для нас обсяги газу, то, звісно, втрата такої економії – це ще одна велика проблема. Міністр енергетики наш Герман Галущенко, він каже, стверджує, що ми, в принципі, можемо надолужити втрати від цих обсягів за рахунок експорту електроенергії в Європу. Але ж у нас, якщо ми втратимо Запорізьку станцію, то у нас і самих електроенергії буде недостатньо для того, щоб експортувати, да? На що ми можемо розраховувати. Хоча, якщо враховувати, що в нас електроспоживання, в принципі, впало десь відсотків на 40, ну все рівно ми не вийдемо на те питання, що от у нас є експорт, можна відмовитися там від, чи можемо компенсувати ці втрати. Так не буде. Тим більше, технічно наші підприємства «Укргідроенерго» не зможуть компенсувати ці пікові навантаження, да, коли ну, через збалансувати енергосистему в умовах, коли відключена величезна наша частина. От, а у нас мало води в ріках, тому що у нас посуха. Тому балансу не буде і це буде велика проблема. Тому віддавати Запорізьку станцію ну ніяк не можна, ні політично, ні економічно. Чи справді йод захистить від радіації? За яких умов його варто приймати і чи варто взагалі? Відповіді на ці питання шукала наша колега Юлія Горбань. Коли почалася велика війна, чимало експертів радили запастися розчинним йодом на випадок радіаційної загрози. І навіть називали дозу, яку варто розчинити у воді чи молоці. Скажу відверто, навіть я тоді придбала пляшечку йоду про всяк випадок. Але от з таким розчинним йодом треба бути вкрай обережними. Яка ж йодна профілактика є насправді ефективною, спробуємо з'ясувати.
У центрі радіаційної медицини пояснюють принцип йодної профілактики. Щитоподібна залоза не розрізняє, який йод вона має накопичувати. І під час радіаційного викиду вона жадібно поглине саме радіоактивний йод. Щоб цього не сталося, треба швидко закрити потребу у йоді. Це зробить калію-йодид. Саме у такій формі йод легко поглинається організмом, а звичайний розчинний йод майже не засвоюється. Для того, щоб забезпечити його таку велику, таку кількість, яка необхідна для, то це треба людині налити таку кількість, що вона отруїться. Не треба по слухах орієнтуватись на прийом стабільного йоду. Треба ждати офіційного повідомлення. І тільки після офіційного повідомлення треба приймати йод, калію-йодид, тільки так, як сказано. Тобто це таблетка 125 мг дарницького виробництва, це однократно для дорослої людини, або пів таблетки монастирищенського виробництва, бо в них по 250 мг фасовки. Ціна на калію-йодид зросла і при замовленні в інтернеті може сягати 300 гривень за 10 таблеток. В одній зі столичних аптек запаси цього препарату розібрали за вихідні. Але провізори запевняють, що незабаром отримають нову партію. На даний момент попит є. Так, таких клієнтів наразі вистачало. У нас продана була певна кількість, але ми з понеділка також зробили нове замовлення. Тобто препарат є, дефіциту такого немає. І так, пацієнти звертаються. Виробництво калію-йодиду в Україні повноцінно запустили ще в травні, запевняють в компанії «Дарниця». А частину виробленого препарату вже передали в заклади охорони здоров'я. Насамперед у ті, що знаходяться поблизу атомних станцій. На сьогоднішній день «Дарниця» виготовила вже близько 12 мільйонів таблеток калію-йодиду. Це дозволяє захистити близько 12 мільйонів людей. Травня ми поставили до закладів Міністерства охорони здоров'я безкоштовно більше 5 мільйонів доз таблеток. Да, там на своєму офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я офіційно повідомляє, що держава не має дефіциту, да, повністю забезпечена. Вони розповсюджили по всім регіонам і у разі потреби, да, через спеціальні пункти видачі будуть видавати населенню калію-йодид. При цьому фахівці наголошують, йодна профілактика захистить лише щитоподібну залозу і показана тільки там, де пройде брудна повітряна маса. Найголовніше – це знайти укриття без щілин і сховатися в ньому на певний час. Якщо вам нічого нікуди не треба, ви закриваєтесь у себе вдома і починаєте регулярно прибирати свою квартиру. Ви витираєте пилюку, ви миєте підлогу. Повторно це робити через те, що пилюка, яка буде осідати, вона може бути, теоретично, вона може бути радіоактивною. Конструктивно Запорізька АЕС значно міцніша, ніж АЕС Чорнобильська. Вона, напевно, все-таки не розрахована на пряме попадання ракети, але вона розрахована на падіння літака. Тим часом на Запорізьку АЕС вирушила місія МАГАТЕ. Сподіваємося, що міжнародні спостерігачі візьмуть ситуацію на атомній станції під свій контроль. Та план дій на випадок найгіршого сценарію не завадить кожному з нас. Військові просять не говорити зайвого про наступ ЗСУ. До так званого ефекту лінзи може бути причетна міфічна істота «бавовнятко». Фанат українських мемів Пол Массаро бентежив серця львівських дівчат. За соцмережами пильно стежить наша Ольга Лісовська. Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, чим жили соцмережі цього тижня. Почнімо з важливого. 29 серпня в Україні відзначили День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Ця дата приурочена до дня виходу з оточення в Іловайську 29 серпня 2014 року. Наша перемога, яка обов'язково буде, стануть найкращим ушануванням пам'яті усіх, хто загинув у цій війні, написав президент України Володимир Зеленський. Ця дата вже давно стала для усіх українців даниною пам'яті і поваги нашим полеглим захисникам. Вічна слава героям! На півдні України кілька днів триває контрнаступ ЗСУ, про який наші військові попросили не говорити зайвого. Та все ж ми не могли оминути численні дописи українців з проханням одне до одного в
вчасно стулити іноді у дуже цікавих формулюваннях. Щоправда, декому було трохи важко зберігати режим інформаційної тиші, коли притула там із супутника на все дивиться. Це є підтвердження нової бавовни на території, де зараз панують колаборанти. Чого лише вартий черговий удар ЗСУ по Антонівському мосту? Що ж, як написав голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут, віримо у ЗСУ і чекаємо на гарні новини. А причетним до нових проявів ефекту лінзи насправді може бути бавовнятко. І починає там бавитися із вогнем. Іди і грайся, маленьке миле створіння. Дуже чекатиму ми наступного візиту бавовнятка до окупантів. У віці 92 років помер перший та єдиний президент СРСР Михайло Горбачов. А що, він був живий? На думку голови правління Інституту інформаційної безпеки Артема Біденка, смерть Горбачова у черговий раз показала глибину ницості росіян. Саме цього ж дня, 4 роки тому, помер Кобзон. 4 роки, сука, без Кобзона! 4 роки, сука, без Кобзона! 4 роки, сука, без Кобзона! Та найбільше у соцмережах обговорювали те, що помер президент, але не той, що треба. Папа Римський зламався. Несіть нового. Понтифік назвав Дар'ю Дугіну невинною жертвою війни. І хоча після скандальної заяви папи у Ватикані зазначили, що не слід розцінювати їх як політичну позицію, у соцмережах, як то кажуть, несеться. Це точно моє життя, а не нова серія Південного парку. Старший радник Конгресу США та фанат українських мемів Пол Масаро приїхав у Львів і захвилював серця львівських дівчат. По-перше, пишуть, що він все ж існує. Та, здається, дуже добре асимілювався в нашому українському середовищі. Привіт унікальній організації NAFO Fellas. Міністерство оборони України та особисто Олексій Резніков подякували NAFO – Північно-Атлантичній організації чуваків. Ця група об'єднала активістів, які борються з російською пропагандою, тролями та поширювачами російської дезінформації. А також вони збирають гроші для України. І роблять усе це під символом собак породи Шиба-Іну – найбільш мемних в інтернеті. Ці чуваки пожертвували так багато, що на їхню честь розмалювали Піон – найгрізнішу ствольно-артилерійську систему України. Це були усі веселі і не дуже, та все ж гарячі теми соцмереж цього тижня. Також ми продовжуємо щотижня розігрувати патріотичні футболки серед нових підписників у нашому телеграм-каналі. Наступний розіграш уже в понеділок, 5 вересня. Підписуйтесь, адже у соцмережах життя вирує попри все. У світі спорту цього тижня завершується трансферне вікно. Це останній шанс працевлаштуватися для українських футболістів. Чи поїде у закордонний вояж Мудрик? Що далі у Яремчука і Довбика? Та ексклюзивне інтерв'ю головного тренера збірної України з баскетболу Айнерса Багацькіса напередодні Євробаскету. Слово Діані Кондратюк. Вітаю, друзі! До вашої уваги найцікавіше зі світу спорту за минулий тиждень. Форвард збірної України Роман Яремчук приєднався до бельгійського Брюге. Сума трансферу склала 19 мільйонів євро. Якщо хто забув, Роман раніше виступав у Бельгії за місцевий Гент. І доки один нападник збірної переїжджає, іншому доводиться просити про перехід. Форвард Дніпра-1 Артем Довбик попросив керівництво клубу продати його до завершення трансферного вікна. В останні дні вирішується доля і Михайла Мудрика. Арсенал пропонує за футболіста 30 мільйонів євро. Про це заявила низка британських журналістів. Сам же Міша лайкнув пост в інстаграмі про свій перехід. Багатосерійка із переходом українського Неймара продовжується. Не футболом єдиним. Збірна України із волейболу поступилася Сербії, але перемогла Туніс і Пуерто-Ріко на чемпіонаті світу. Як наслідок, команда вперше в історії вийшла до 1/8 фіналу світової першості. Там ми зіграємо проти Нідерландів.
Попереду Євробаскет. Хоч підопічні багаскіса зазнали двох поспіль поразок від Італії і Ісландії, вони мають усі шанси проявити себе на баскетбольному Євро. Про кондиції гравців, оптимальний склад та гру і готовність перед Євробаскетом поговоримо із головним тренером збірної України з баскетболу Айнерсом Багаскісом. Айнерсе, вітаю вас, дуже рада вас бачити. Власне, теперішня збірна України, Святослав Михайлюк, Герун, Пустовий, Лень. Ось цей підбір гравців, на мою думку, це один із найсильніших складів, який взагалі може бути. На вашу думку, все ж таки, це команда мрії? Ви задоволені тими гравцями, хто зараз виступає в нашій команді? Да, наверное, ви праві в тому, що це найкраща збірна за довгий час. Може бути, навіть краща, яка завжди була. Одновременно, да, у нас всегда, у нас практически никогда не было проблем с игроками, которые не хотели бы играть. Да, знаете, в разных странах есть такие ситуации, что игрок выдумывает что-то, чтобы не играть за сборную. Да, у нас практически такого не было, и сейчас тоже мы все собрались, ну, как вы говорили, лучшим составом, какой есть, какой возможен сейчас. Те, що у багатьох гравців не було тривалий час ігрової практики, як зараз це все ж таки відображається і впливає на стан команди, на фізичний стан команди? Очень відображається. Очень. Щоб ігрок, я завжди вважав так, щоб ігрок мог показати свій талант, свій рівень, треба, щоб у ігрока була ігрова практика і щоб він був фізично в хорошій кондиції. Да, и, к сожалению, этого у нас не хватает. Как сказал один из, ну, не говорю лучших, потому что лучших тренеров нету, один из самых удачливых тренеров Европы, Песич, чтобы команда могла бы играть, ее надо тренировать. Но мы чуть-чуть больше 2 недель были сейчас вместе, за это время провели 4 контрольные игры, 2 официальные игры. И очень, ну, как я надеюсь, мы старались, чтобы через эти игры игроки, команда набирала кондицию. Попереду Милан, Євробаскет. Там на нас чекає Британія, Естонія, Італія, Греція, Хорватія. Кого все ж таки із цих команд потрібно остерігатись найбільше? Всіх. Одновременно ни одной. Почему я так говорю? Потому что все команды, которые поехали на Европу, сейчас на финальную стадию, все умеют играть в баскетбол. Если сказать, что очень хорошие команды туда не поехали. Да? Так что тут нету слабых соперников. Никого остерегаться, я говорю, потому что мы должны уважать, во-первых, соперника должны уважать, но больше всего должны уважать себя, свой труд, свою страну. И больше думать о том, что мы играем, как мы играем. А то, что соперник, это безразлично, по-моему. Да, потому что баскетбол, современный баскетбол, есть такой, что он дает всегда тебе шанс быть в игре. Тебе всегда есть ситуации. Вопрос, ты используешь это, не используешь. Только и только. Там есть такой, как я говорю, чистый 50-50. Третьего не дано. И чтобы ты мог, опять я уже повторюсь, чтобы мог использовать этот шанс, ты должен быть... Команда должна играть терпеливо, агрессивно. Ну и главное, чтобы команда была в игровом ритме и хорошей кондиции. Это опять я повторяюсь с предыдущего вопроса. Да, во всех командах, ладно, кроме Великобритании и Эстонии, есть игроки NBA. С Италией мы уже играли. Греция ведомая одним из лучших игроков мира. Да. Хорватия играет 3 игрока NBA, играющих игрока. Да. И Хорватия еще натурализировала американского разыгрывающего. Да, это показывает их планы, цели, мысли о том, как они собираются играть. Это уже показывает. Да. И если мы сейчас начнем думать, что делает соперник, там, опасаться их или волноваться, то лучше не выходить на поле, мы уже проиграли.
Мы должны думать только о том, что делаем мы, и делать это агрессивно и качественно. Найбільше досягнення нашої збірної на Євробаскеті – це чвертьфінал. Власне, чи до снаги зараз теперішній національній команді все ж таки покращити це досягнення, ну і зробити такий історичний все ж таки крок вперед? Ви знаєте, я не знаю. Я ніколи не судив баскетбол турнірі по містам. Я завжди говорив так, що якщо ти будеш думати о своїй ігрі, буде стабільна ігра, агресивна ігра, прийдуть і побіди. И тогда уже поговорим о местах. Да. Сначала я знаю, что у нас есть только одна цель – выйти из группы и выйти как можно выше. А потом, когда все решает уже одна игра, ну посмотрим, кто на что стоит. Супер, дякую вам, Айнерс. Дійсно, бажаємо перемоги нашій команді, вболіваємо, будемо дивитися. Дякую, дякую. Головний тренер збірної України із баскетболу був сьогоднішнім гостем нашої програми. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт і вірте в Збройні Сили України. І це все на сьогодні. З вами був Анатолій Сірик та інформаційно-аналітична програма «Насправді». Бережіть себе і будьте на стороні правди.